Вітаю на годиннику 17.00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на цю годину не зареєстровано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 908 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 760 осіб. Зафіксовано 20 летальних випадків. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Від 600 до 1200 гривень за гектар на рік хочуть зобов'язати платити усі, хто має більше як 2 гектари землі. Таку правку пропонують внести до законопроєкту про детінізацію сільського господарства. Спочатку в проєкті йшлося про 1400 гривень, проте наприкінці минулого тижня профільний комітет запропонував депутатам зменшити цю суму. Чи готові до можливих змін самі фермери – далі у сюжеті. Це ферма Анатолія Мішова, котрий мешкає в селі Антонівці Ярмолинецького району. «Маю 33 дойних кози, котрі дають до 4 літрів молока в день», – каже чоловік. «15 гектарів землі тримаю під пасовище», – додає Анатолій Мішов. «За 12 гектарів державної землі, які я орендую в держави, в мене на цей рік нараховано 17 700 гривень. Дою кізочок, вони мені дають 600-700 літрів молока в рік». Кожна кізочка. Свою продукцію збувають через інтернет, каже Анатолій Мішов. 350 гривень за кілограм, якщо тверді сири. Якщо м'які сири, то там 200 гривень. Якщо 600 літрів, то це 60 кілограм з козочки в рік сиру. За словами Анатолія Мішова, за власні паї він платить окремий податок. За свою землю я плачу земельний податок, він складає приблизно 300 гривень з гектара. За законом, кожен великий, середній та малий фермер, починаючи з 2 гектару, має вплачувати за кожен щорічно не менш, ніж 5% від вартості ділянки. В середньому гектар в Україні коштує близько 28 тисяч гривень, тобто податок повинен бути не меншим, ніж 1400. Фермери, які вже сьогодні сплачують податок більше, додаткових коштів платити не будуть. Доопрацьований проект закону, за словами авторів, пропонує зменшити ставку на 0,5% – з 5 до 4,5%, тобто 1260 гривень за гектар для великих та середніх аграріїв, та на 2% для одноосібників, що складає 560 гривень. Таку суму, якщо закон ухвалять, має сплачувати Анатолій Мішов. Розвитку не буде і в кінці кінців ферму треба буде припиняти. Цей податок має вивести усіх аграріїв з тіні, каже співавтор законопроекту Микола Сольський. А в нас приблизно 35 мільйонів гектар в країні обробляється і приблизно за 20 мільйонів платяться податки. Ця норма дозволяє в будь-якому випадку, щоб цей податок в місцеву громаду прийшов. Із податком у 2 чи 4,5% аграрії впораються. Але якщо він буде хоча б на 1% більшим, обробляти землю малим аграріям стане невигідно, говорить науковець Інституту аграрної політики Леонід Тулуш. От малий фермер виростив продукцію, отримав певний прибуток, 2-3 тисячі гривень, багато зараз не отримують. Майже половину, 1500 держава буде забирати. Відповідно, оскільки при цьому раніше вони нічого не сплачували. Для фермерів-одноосібників прописали, що перші 2 роки після ухвалення законопроекту податок становитиме 0%, а потім 2%. Для великих та середніх аграріїв податок до 4,5% збільшуватиметься поступово впродовж 4 років. 2021 рік – 3%, 2022 рік – 3,5%, 2023 рік – 4%, 2024 рік – 4,5%. Дар'я Кінша, Михайло Жила, Олександр Гурішевський, Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться у нашому підсумковому випуску. Побачимось.